Я є оператором антидронової пушки, пристрій проти ворожих БПЛА. Наші задачі – помітити ворожі безпілотники та радійки. Наші козачки підказують, де що чутно, і виходять на мене, я починаю їх знищувати. У ході роботи вона виділяє частоту, яка перешкоджає, робить розрив між Wi-Fi з'єднанням з безпілотничком їхнім. І він виходить з строю, падає до 3000 метрів. Працює саме оця пушечка. В принципі, коли погодні умови дозволяють добре літати, то кожний виход наш робить своє діло. Для нас це самі кращі емоції, коли наша робота дає результати.